Заболить то серце, гея, гоя, та й межі плечима. Ой, чиї то вівці по горах ходили, а в того вівчарика, що його не любили. А в того вівчарика, що його не любили. Зранку починається вже поєднання всього можливого і неможливого. Здавалося, що буде коли спокійніше, що вроді сплануєш, що буде легше. А то так, як робота, як затягує робота, до роботи додається. Ще у нас, наприклад, і Ярослав, мій чоловік, він так само любить роботу і газдівську, і ще крім того, набирає роботи такої різної, цікавої для себе. І то він мене підтримує, його підтримує, і виходить, нема гінеса нікуди. Та перш за все, що люблю цю роботу. Це, наприклад, не можу заставити. От якби не було, треба на тільки любити, звикнути, що бачиш, не можеш без цієї роботи. Якщо, наприклад, щось спробувати поміняти на щось інше, то не виходить у мене. Я закінчуюся тим, що я, от, наприклад, кажу, я буду менше ткати, буду, наприклад, туризмом займатися, там, з людьми спілкуватися. Це дуже цікаво і добре. Екскурсії проводити, я проводжу екскурсії так само, але мені, наприклад, комфортніше і краще ткати за станком і все. І робота є, і, наприклад, і відпочинок одночасно. Це і виходить, що така звична робота. А по-друге, що тут у Карпатах місцеві самі гуцули пристосовувалися до життя. Я одна з місцевих таких корінних гуцулок. У родині, наприклад, дідусь, бабуся, вони корінні гуцули, так само чоловіка. І то, певно, можливо, і передається щось і по крові. Тож, що, наприклад, робота якби передається так, як. Може, і вміння, може, і то, що саме вподобання самої роботи, що не можеш просто так щось на друге перестроїтися. Це неможливо, і я знаю, так і певно і буде собі далі. Неділя. Стараюся у неділю вже трошки менше гостей приймати. Проводити час з сім'єю, бо наприклад, то добре, приїжджають гості, чи хтось один, хтось другий, розказуємо з таким і захопленням, і, наприклад, і раді, що цікавляться нашу культуру, чи близькі місцеві, чи ні, чи десь здалеку приїжджають люди. І деколи буває так, що ми проводимо і майстер-класи, деколи буває, що десь ведемо похід на полонину когось, хтось куди не може потрапити, тут у нас полонина недалеко від нас є. Така старший чоловік займається полонянським господарством, веде, тримає вивці, робить сир, і дуже багато до нього приходять так само гості. То деколи буваєш, підводимо чи малі, чи хтось. А так то більше неділя, як неділя. Так, більш спокійніше, до церкви ходжу не дуже щиста. Трохи я така небагато хожу, але стараюся так робити якусь добру справу, щоб хоча б зробити щось добре, безкорисливо, то тоді мені якось легше на душі по таких більше правилах живу. Колись снилося, що десь піднімалося від землі, і щось і летиш, і вроді би контрольовано летиш, але все рівно. То страшно було, якби то не спіткнутися. І це такий повторявся цей сон багато разів, і то так летиш, і вроді летиш близько від землі,
ну, де ви сидять і летиш? Ну, і на чому летиш, не зрозуміло. Ну, і потім, ну, може повторитися цей сон знов через 2-3 дні, знов так само повториться. Але це в дитинстві більше такий був сон. Ну, і то такі вони, ну, не знаю, чи щось воно реалізувалося, чи, ну, чи можливо це таке майбутнє було, можливо, такий самий, як так, по стилю життя, може, щось передбачало, але не знаю, так, ну, люблю готувати, мушу любити готувати то, що більше в сім'ї, дають перевагу, це борщ український, бо це завжди така цінна страва, що якби не було, якщо є борщ в хаті, то вже є що їсти. Бо часу на готування не дуже багато є. Я люблю готувати, але тоді треба так готувати і забути за всі решта справи, щоб все вийшло так, щоб прикластись. Та так, то допомагають деколи готувати. Дочка деколи може перебирати на себе кухню, якщо є творчий настрій. Получається, то деколи теж готує щось, придумуєте. Ну, та різні страви. У нас переважно такі готували страви раніше, в дитинстві, з того, що було, ну, з тих продуктів, що було. Ну, переважно, як одна бабуся і друга бабуся, це варила бануш і бринза, і гуслинка. Оце було, чи гуслинка була, чи не була, але завжди бринза була в запасі, бо це бринза такий продукт, що він хотів в холодильнику, хоч і в півниці міг зберігатися. А бануш це, ну що, корову тримали, сметани є, кукурудзі на муку заварили, і вже і поживна страва ця такий був. І зараз я, наприклад, теж це одна з страв, яка в мене, ну не кожен день, але по через день стараюся повторювати, тому що це є, ну, така і поживна страва, і натуральна, ну і корисна теж, що. І все ж таки, більше на другому плані робота, ткацтво, то в мене це було, ну ще був гурток образотворчого мистецтва. Ну і все. У нас, наприклад, не було можливості. Батьки нікуди не возили на косів, на гуртки, на якісь такі інші заняття. У школі було образотворче мистецтво, гурток, і вдома робота, ткацтво. І навчання такі звичайні, більш, ну, без таких особливих свят, як зараз. Зараз багато свят таких проводиться, більш якихось яскравих свят. А раніше було більш спокійно, без нічого такого особливого і не було занадто. Я знаю, нам не можу сказати, що в мене було сумне дитинство. Я була щаслива. Щаслива в той час. І можливо, ще то, що не було спокусу цих з телефоном, з інтернетом. Це дуже важливо відігравало роль, бо в мене, я так привожу дітям своїм приклад, нагадую, кожен день після школи я проходила, тут отак горбочком лісом проходила. У мене був собі такий, якби, ну, не байдуже, що там не було за чим іти, що там грибів нема. Ну, може, десь ягода якась там росла, це було добре. Але це постійно собою бійти, вийти, пройтися. Тако пройтися верхом, пройтися чи з тої сторони, чи звідти, чи вверх зійти вниз. Це було, якби, ну, само по собі необхідне таке. Ну, от. І це і відпочивав одночасно, щось собі міг надумати, пофантазувати в той час. От. Ну, стараюся багато, що просто мені цікаво різні деколи техніки попробувати, різні стиль, підхід попробувати у роботі. Чоловік деколи щось підгляне, придумує щось по техніці, наприклад, особливо по одягу, то він мене більше наштовхнув на те, щоб робити оці гуні такі. Бо ми, наприклад, ліжники робили, ну, так як бабуся навчила, так як мама ткала, так і я робила традиційно. А от, наприклад, по одязі, то трошки чоловік мене наштовхнув на те, що треба щось робити, міняти щось, бо, ну, щоб якийсь був далі прогрес, щоб було щось цікавіше. Він деколи мені допомагає, коли щось складно, що я вже кажу, мені то не треба складу на купу. Він може мені лакала зробити, може мені допомогти то довести, деколи підтримати. А так по творчості. Ну, що, стараюся дивитися по узорах багато, щоб від природи брати. От, наприклад, є такі, якби, оце є гобелен, а є ще модель одягу така, як шуб, курточка, ну, пальто. Там так само такі узори, як в природі. Йдуть смирічки знизу і так до неба. Потім є ще одна така теж модель жилетки, якби птахи, ну, з якоїсь дикої птахи я випадково підібрала в лісі, було пір'я, і там таке пір'я було переписане. Голубе, світле, темне
і чорні, голубе, світле, темне і чорне. Ну, і спробувала раз зробити той жилет в таких кольорах. Воно дійсно дуже цікаво получилося. Ну, по суті, ну, списала з пір'їнки твоє саме поєднання. Ну, це місце там, де, ну, де ми... Де я виросла на горбі, на, там, де дитинство прийшло, то там завжди прийдеш, я завжди звідти повертаюся зовсім іншу людину. Так, як хоч просто вийдеш, походиш, походиш і, не знаю, від, просто радієш. Там вище, це участок плоский, трошки від це вище вар поїхати. Я часто туди не ходжу, дуже ж так, бо не дуже є коли, але коли, наприклад, йду, то... То хочеться навіть залишитися там, думаєш, о, так, би забрав туди верстат на горб, і дуже би було добре, все там спокійно, там так би ж сонячно і вище трошки, ніж тут, тут у ямці ми живемо. Тут нам треба так сонце виглядати рано, сонце є, є, добре, до обіду є. Зараз сховалося, все, і знову темно. А на горбі, там, де колись виросла, то там сонце цілий день. Ну, би ж так на відкритий горб. І сонце цілий день гріє, і то зовсім інакше якось, ну, як. Думаю, що можливо і перестала би ткати, можливо. Бо був такий момент один, дуже загрозливий момент. Ну, баки мене відправили вчитися на вчителя математики все ж таки. І вони, ну, не вбачали дуже так аж у ткацтві, у лижникарстві, що це може бути основною роботою, що це можна... Ну, працювати, ну, тобто основна робота може бути. Вони мене на вчителя математики відправили, ну, я пішла вчитися, бо математику так, якби, ну, нормально, ну, врахувала, ну, якби, думала, що так має бути, ну, бо мама математик, тато фізик, ну, так, значить, теж треба так само, бо по спеціальності. І то я провчилася 3.5 роки, ну, то не скажеш, що я провчилася, я рахувала, кілька мені залишилося ще там доходити. І потім вийшла заміж на 3-му курсі, після 3-го курсу вийшла заміж. Ну, я думаю, що це добре, бо прискорило моє доучування, перевелася на заочну і повністю вже більше себе присвятила роботі ткацтву. Бо і той момент, якщо би, наприклад, щось пробував себе, ну, якби чи у мізки залишитися, то важко, бо відвикаєш від цієї роботи трошки, воно погано впливає. Наприклад, перестроювалося в один момент дуже, і жалко мені, бо часу багато втратило у тій перестройці такій. Ну, все погано, що батьки не зрозуміли це зразу. Бо, ну, можна було б, наприклад, я так зараз думаю, можна було б поступити вчитися у класі у декоратив, наприклад, я мистецтво. Тут близько, біля нас, нашо, аж було десь куди далі їхати, але чогось тоді так не догадалися.